З 26 лютого до зоопарку почали звертатися запоріжці з питанням, де можна залишити домашніх улюбленців, згадує працівниця зоопарку Крістіна. Вона разом з чоловіком та свекрухою вирішили допомагати тваринам знаходити нових господарів. Коли ми ухвалили рішення приймати тварин, я у чоловіка питаю, як ти вважаєш, скільки котів ми можемо одночасно розмістити у себе? Він каже, 10, максимум 15. У підсумку у нас було одночасно 46 котів. Ми намагаємось одразу їм знайти нових господарів. Запоріжець Гліб прийшов до зоопарку взяти цуценя. Каже, разом з молодшою сестрою буде про нього піклуватись. Захотів собі собаку. Хотів собаку вже 2 місяці, але не знав, де взяти. Знайомі розповіли, що в зоопарку віддають. Я одразу сьогодні зранку, не вагаючись, одягнувся та поїхав. Яке йому дати ім'я, поки не вигадав. Буду радитись із сестрою. Молодша сестра також давно хотіла песика. Я розумію, що тварина – це частина родини, і за нею буде такий же догляд, як і за всіма в сім'ї. Обділяти його ніхто ніколи не буде. Він із тих 8 цуценят, яких в сумці поставили нам під двері. Постукали, і поки ми відкривали двері, люди хутко зникли. Їх було 8 – і дівчинки, і хлопчики. Всіх роздали, а він залишився один. Раніше вони разом і їли, і спали, а тепер він один. Скавчить, страждає. А зранку відгукнулись люди і вже його забрали. Запоріжанка Ілона прийшла до зоопарку разом з донькою, аби вибрати домашнього улюбленця. Вибрати собі хомячка або криску. Хочемо вибрати собі хом'яка або щура, але вони тут великі. Ми хотіли маленького взяти, аби привчити до рук. Ми побачили, що люди залишають, і хочеться бути корисними та допомагати всім. В зоопарку наразі більше 40 видів екзотичних тварин. Більшість з них належить зоопарку, а інших тварин їм принесли. Працівниця зоопарку Крістіна каже, разом з чоловіком мають більше 10 років досвіду піклування про тварин. Жінка каже, з 26 лютого до зоопарку принесли 12 папуг, 200 котів, равликів, удава, черепах, жаб, сову та 8 цуценят. В принципі, приймає всіх, окрім собак. У нас приміщення площею 300 квадратних метрів. Воно невелике для собак, тому місця небагато. А так ми приймаємо котів, будь-яких гризунів та рептилій, невеликих хижих птахів. Ми зараз, звичайно, раді будь-якій допомозі. Нам допомагають містяни, привозять корм, продукти, допомагають фінансово. Приходять просто дівчата, аби допомагати руками, тому що зараз дуже багато роботи, і нам втрьох складно впоратись. Приходять прибрати, поспілкуватися. Із тваринами. Зараз в зоопарку 16 котів, щури, равлики та тхори. Крістіна каже, коли віддають екзотичну тварину, питають про наявний досвід догляду. Новини на Суспільному. Запоріжжя.